Доброго ранку, як обіцяли, ми вже на гостєвому майданчику. До нас сьогодні завітав пан Максим Печененко, керівник Народного хореографічного ансамблю «Світанок». Доброго ранку. Доброго ранку. І почнемо з того, що танцювальний колектив повернувся із Болгарії, звідки привіз ще одну нагороду. Розповідай про це все. Да, показую нагороду, тому що вона мені дуже сподобалася. Показую нагороду. Клас. Клас. Шикарний фестиваль. Summer Best Шикарна Fest. Шикарна нагорода. Шикарна нагорода, так. Шикарний колектив. Summer Best Fest. Наприкінці 2016 року ми з вами тут вже розмовляли про те, що ми стали абсолютними переможцями в Харкові на Харків Best Fest, на Всеукраїнському фестивалі хореографічного мистецтва. І саме там запросили нас на Summer Best Fest, який відбувся в Болгарії. Основною локацією це були Золоті Піски, але ще були виїзди в Краніво і в Албену. Три таких дуже потужних концерти було. Ось саме звідти повернулися. Ви і мали змогу відпочити? Звичайно. Був у вас час? Звичайно. У нас зранку, ми там пробули тиждень. Зранку кожного дня ходили на море, купалися, відпочивали, а о 20-й годині вечора розпочиналися концерти. В одному з інтерв'ю... був заряд перед концертом. Суперовий. В одному з інтерв'ю ви сказали, це якраз саме та номінація, у якій нам найбільше хотілося здобути перемогу. Чому для вас важлива саме ця перемога? Отримали перемогу ми як найкращий колектив в новітній історії народного танцю. Чому важливо? Тому що, знаєте, з роками сформувалися дуже багато колективів хореографічних, які ще наприкінці 19 століття поставили певну планку на розвитку хореографічного мистецтва. Тоді були певні традиції, пріоритети і так далі. Сьогодні час змінюється, сьогодні народний танець потрібно зберігати, звичайно, але трошечки потрібно його розвивати і робити цікавішим для жителів, скажімо так, які сьогодні проживають. Як ви з вами про це говорили? І звичайно, так. І звичайно, в першу чергу орієнтуємось на наших дітей, щоб їм було самим цікаво цим займатися. Тому, якщо ми отримали перемогу як найкращий колектив в сучасній історії, ну, мабуть, таки... Те, що ми робимо, оцінили, те, що ми робимо, це правильно, і те, що ми робимо, скажімо так, ми на правильному шляху. Тому саме цю, звичайно, нагороду хотілося й отримати. Дивіться, то знаєте, от Кропивницьке – це така своєрідна школа, ну, я навіть не побоюсь сказати, Східної Європи танцювальна, де готують хороших спеціалістів, хороших танцюристів і так далі. Це дійсно так. Але для кожної школи потрібне фінансування. До чого я веду? Коли ви їхали на ось цей фестиваль, хто вас фінансував, де ви брали гроші? Нас взагалі будь-куди ми їдемо, і абсолютно і всі наші костюми, і всі наші фестивалі, всі наші подорожі – все це за рахунок наших батьків, за що, звичайно, хочеться сказати їм велике дякую. Але саме цей фестиваль частково нам допомогли організатори фестивалю, тому що ми на конкурсі в Харкові отримали сертифікат. І частково за проживання і за переїзд по самій Болгарії нам допомогли ще організатори. Ну, ти нагадаємо, яка була сума того сертифікату? 3000 євро. О, бачите, солідна, досить така солідна. Ну, але ми, ще хочу сказати, ми вибрали в цій подорожі, вибрали не весь сертифікат. І у нас ще половинка залишилась для ще одного дуже цікавого. 1500 євро ще лише. Для ще одного, да, так, дуже цікавого фестивалю в Європі, але це поки що таємниця, якщо все у нас получиться, я потім прийду і вам все розповім. Слухайте, ну насправді так дуже цікаво їздити, коли ти дійсно знаєш, мотивований призовим фондом грошовим, що ті гроші, які ти вкладаєш, ти потім зможеш отримати. На сьогоднішній день, чи всі фестивалі підтримують таку тенденцію, таку філософію, що треба давати якусь грошову винагороду, а не тільки диплом? Знаєте, на превеликий жаль, що практично всі це підтримують, але раніше було в якому плані цікавіше. Ми їхали на фестиваль і окрім дипломів були там, наприклад, гран-прі, ми привезли два телевізори, були музичні центри, ну, були якісь цікаві подарунки для дітей.
А зараз практично всі фестивалі роблять свої сертифікати для того, щоб до них потім приїхали знову на інший якийсь фестиваль. Розумієте, такий маркетинговий такий крок. Це дуже хитро, ну розумію. Так, так. Ну, але теж приємно. Краще, ніж просто диплом. З цього фестивалю ви привезли якісь гроші? Ну, 3000 євро так? Ні, це в Харкові було. А, це в Харкові. Це в Харкові. А за це? Ні, за цей фестиваль ми отримали тільки диплом. Гарні емоції, ну, в морі і відпочинок. І сертифікат на половину з Харкова потратив. Треба ж гроші витрачати. Ви популяризуєте народний танок протягом вже багатьох років. І на сьогоднішній день, у вересні, зрозуміло, йде набір до вашого колективу. Так, у нас основний відбір дітей відбувся в травні. А зараз, завтра, 9 вересня, відбудеться додатковий набір. Набираємо дітей 5-8 років. Але якщо є у дитини хореографічна підготовка, тому що є дуже багато колективів, в яких діти займаються до якогось там віку, а потім розуміють, що їм це не цікаво. Наприклад, займались сучасними танцями, а потім вирішили спробувати себе в народній хореографії. Тому, будь ласка, якщо є хореографічна освіта, хоч якась, з 8 до 14 років теж приймаємо дітей. Знаєте, завтра так... о 10 годині ранку в навчально-виховному об'єднанні номер 25. Знаєте, якщо дивитись на танці з зірками, от я дивився на Наталю Могилевську, в такому віці вона так танцює. Можливо, ви відкриєте якийсь такий спецкурс для людей без віку, які хочуть танцювати в будь-який вік свого життя? Не думали, ми вже про це з нашими батьками розмовляли, тому що був проєкт «Танці з батьками». Приймали вони участь в цьому проєкті. У нас практично 250 батьків танцювали хореографічну композицію разом із своїми дітьми. Ой, так, клас. Це було наприкінці навчального року. Поки що просто не маємо часу і можливостей, і залу для цього. Але, звичайно, в майбутньому може щось таке. Я думаю, з цього щось вийде досить цікаво. Слухайте, а у мене є запитання. Ви говорите про те, що деякі діти, ну, у вас обмежений вік, який ви набираєте дітей на початковому етапі. Але, можливо, так, що до вас приходять ще інші діти. А є така практика, можливо, ви знаєте, от переманювати з інших колективів дітей. Ну, ви бачите, наприклад, вам не вистачає декількох хлопців таких бравих, тому що хлопці завжди на вагу золота, я знаю. Але ви бачите, наприклад, на якомусь фестивалі в нашому місті, що в інших колективах такі необхідні персонажі для вашого колективу є. Ви ніколи... Ні в якому. А можливо, ви чули так, що роблять? Знаєте, підходять... Так роблять, слухай, так. Слухай, я тебе... Я побачу, ти такий класний, але у нас багато більше можливостей. В нас і концертів більше, в нас і костюми є, в нас ти будеш виступати не на третьому ряду, а на першій лінії. Нам необхідні такі партнери. Подумай. Є. Такі випадки є в нашому місті, але Бог їм суддя. Ми таким не займаємось. По-перше, я просто цього не люблю. По-друге, набагато приємніше виростити свою дитину, своїх дітей, коли вони прийшли в п'ятирічному віці, і ти дивишся, як вони ростуть, як вони навчаються, як їм це подобається і так далі. А по-третє, розумієте, у нас така дисципліна, що, ну, мабуть, є тільки один колектив в Кіровограді, який ще має таку дисципліну і вони можуть витримати. Ми зрозуміли, про які йде мова. А всі інші просто не витримають. Добре, ну, знаєте, мені здається, що оці переманювання, що там переманити з одного колективу в інший, це таке танцюристське зрадництво, мені здається. Якщо до вас отакий переманюваник залинув колектив, то хтось може його на стороні ще раз виманити. Я вам скажу, у мене було декілька випадків, коли посеред року до мене приходили діти. Звичайно, коли вони приходять на відбір, то і мені ці діти підходять, то ми їх беремо. А якщо серед року до мене приходять з інших колективів діти, ще не було жодного випадку, щоб я взяв дитину. Ну добре, а якщо розглядати цю ситуацію, що ви станете провідником до кращого, якщо ви бачите, що дитина талановита, там губиться, і, ну, дійсно, вона не там, де є. А ви можете бути таким провідником, як чарівна фія, так мовити. Як месія. Знаєте, дочекаємо з кінця навчального року, прийде на відбір до нас, ми подивимось на цю дитину. Я це з іншого боку бачу. Можливо, так, в такому ракурсі. Не завжди це є погано. Звичайно, не робити це підло, але іноді дійсно є дійсно талановиті діти, які знаходяться не там, не на тому рівні, а ви можете бути... Ні, все можливо, я ж кажу. Все можливо, тієї пропозиції все треба робити по-чесному і по-чесному на набір приходьте. Якщо так. Ви хочете перейти з того колективу, який вам не пасує, і вам вже не 8 років, а там 14-15, можливо, але все так, щоб було по правилах. Так? Звичайно.
Дякуємо вам, і ми бажаємо не тільки ось таких нагород, а таких ще золота, масивні, як наш оцей стіл. Щоб вам, знаєте, запам'яталося на все життя. Дякуємо вам, я сподіваюся, що плани ваші поїхати в Європу на фестиваль обов'язково збудуться, і 1500 євро ви обов'язково потратите. Я вам скажу, і ще мало більше того, заборонити. Що через 2 тижні ми вже їдемо на один фестиваль. Ще на один. Дуже потужний міжнародний фестиваль в Греції. І під час того, як всі інші діти будуть сидіти за партами, вихованці ансамблю «Світанок» зможуть в бархатний сезон трошечки позасмагати, поплавати. А куди саме в Грецію? Місто Ханіоті. Старе, дуже гарне місто. Дуже гарне місто і дуже цікавий фестиваль. Клас. Дякуємо вам велике. Обов'язково їдьте, засмагайте в Греції, тому що реально бахахти сезон для Греції – це щось неймовірне. З вами ми побачимося вже скоро. Ви до нас прийдете, прозвітуєте з новою нагородою. А з вами побачимося за декілька хвилин.